Шановні підписники, привіт! І ми з вами продовжуємо грати Hogwarts Legacy. Компанію. Так, зараз дивимося, яке в нас наступне завдання. Мне нужно спасти Дирекола и большую групповую жабу, используя свой хвать-мешок. Раздобудьте большую пурпурную жабу. Так, це є. Раздобудьте Дирекола, используя хвать-мешок. А кто такой Дирекол? Вот это уже интересно. Так, і що, і куди воно мене веде? Так, вперед, виходимо звідси, виходимо, раз. Пошел. Хоп. Ревеліо. Якась хрень літає. Ну цей Хогвартс, звісно, біжати тако вести, це просто ужас. Я тут його навіть не вивчу, навіть якщо я тут 100 годин програю. Так, сюди веде, да, воно? Я от не можу догнати, хто такий Дирекол. Хіба може в справці подивлюся? Ага. Так, а ну давайте справочку подивимося. Так, таланти, інвентар, колекції. Це мої колекції, да, я так розумію? Так, я зрозумів. Как говорится, пора політати. Нам треба того Дирекола срочно. А на вулиці вже зима. Як ви могли б замітити. Ну тут дійсно, бачите, круто. Ми як сюди прийшли, спочатку було літо. Все було таке зелененьке, гарненьке. Тепер ми сюди от прийшли, ми там виконали ще якусь частину, там, грубо говоря, частину завдань. І пора року змінилася. І була осінь, вже зима. Marlin trial when I see one. І так. І що ж нам тут відкрилося? Давайте подивимось. Ага. Ясно. Якась, коротше, непонятна хренотень. Ні, це не пойдет.
I found something. Accio, Descendo, Depulso, Rependo, Levioso, Glacius, Arresto Momentum, Та ну нахрен, блядь, все перепробував, нічого не допомагає. Lumos. Угу. Ладно. Давайте, погнали. Де ж ті дороколи, мені цікаво. Хто це такі взагалі? Ну, жаби я то впіймав, а дракол це може то дійсно це якийсь дракон. Ну то якщо то дракон, то блядь, знову треба зараз буде гратися з ним. Бо вони дуже швидко втікають. О! Люблю я лопати ці шарики. Пішов. 1, 2, 3, 4, 5. Отлично. Вышел зайчик погулять. Так. This could prove dangerous if I'm not careful. Так, я понял. Ага, вон дракольчик, да? Ну, иди ко мне, малыш. Do cooperate, won't you? Та тихо, блядь, що ж ти... Що ж ти мене там лупиш, придурок? Ну, блядь, ну пиздец, тебе так тут треба було, ідіота, дурня. Идиот, бля, ёбаный. Нахрен ты, блядь, вылез? Уже почти впіймав. Не, блядь. No need to be difficult. I mean you no harm. Есть. Assignment's all finished. Дорокол. Так, а ну сюда йди. Дай ще одного піймаю. Now, I'm only trying to help. Давай, давай, давай. Professor Howard will never believe this. Хорош. І де ще ви є? Дороколи мої любимі. No, you don't. Давай, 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 доганяй його. Давай. Оп. Хорошо. Розберу. There. I'm not going to hurt you. Десь ще один був, да, якщо не помиляюся? Ні, нема. А є. Зараз ми ще його піймаємо. Do cooperate, won't you? Давай, давай, доганяй його. Та нахрена він тобі? Тобі треба дорокола зловити, чи ти не розумієш цього? Є. Отлично. I'll look after you. Так, тепер нам треба, походу, назад в Хогвартс, да, я так розумію? Плюс один талант. Давай подивимося, що воно нам каже. Ключові, да?
Ну, то щось має присутнє. Мой урон. Идеальные противы выпускает настоящий урон и взрыв. Противы пробивает щиты, понял? Пусть там хай буде. Карту. Ага, бачу. Давай сюди. Иди сюда, называется. Так, сюда. Я так розумію, зараз буде нове заклинання. Ну, рахуй, я виконав це завдання. Hello there. Perhaps you can help me. Звісно, зараз поможу. Нема мені що робити, я буду тільки всім бігати, допомагати, а всім пофігу. Звісно. Давай, давай, брат, набирай скорость. Угу. There's something in there. Ну, бля, треба пробігти, курва. Через весь цей Хогвартс треба бігти, ну це жесть просто. Давай, відкривайся. Посетите занятия по изучению тварей, понял. Я вже біжу. Срочно. О, то я й би знав, що це сюди треба, то я би так стільки би і не бігав би, звісно, по кругу. Так. Class dismissed. Ugh. Can't say I'm terribly fond of all the dung in this. I take it Иди you're сюда, ready to подруга. learn. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn bombard. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Ну да, тут де цікаво, якщо мені руку відірве. Remember, Так, the exploding є. charm is highly volatile. Є. Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Так, я понял. Бомбарда, урон. Оказується, в мене вже трошки є непоганих заклинань. Ще й досить таки непоганий. Бомбарда є. Так. Ладно, хай буде Go тут в мене ahead and бомбарда. try it on the pumpkins. My brother's doing well. Revelio. Так, іде той манекенчик, щоб я б спробував. би. Turns out having Так, то прям, певно, треба такого от зробити буде. Бомбарду я рубану сюди. А круця рубану
Сюди. Так. Ох, бада. Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Так, що у нас по завданню? Опасное открытие, так, поговорите. Так, давай зараз, брат. Давай для початку. Підемо по сюжетки. Так, карта, да? І що нам карта говорить? Куди нам потрібно? Кудись далеко, да, я так понял? Ну давай. Я уже не боюсь. У меня куча крутых заклинаний. Так. Так, здається, цей замок ми колись проходили. А, то нам треба прямо на гору вилізти. Ніхрена собі. І хто ж мене тут має чекати, мені цікаво. Сану. Смисл? Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's Oh, fine. привет, I'm подруга. keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hog's Head, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Понял. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word Не of бойся, this. малышка. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Так, це в нас що за заклинання? Імперіо. Поняв. Ну, круці вже є. Пішли, ще грибочки позбираємо. Хоча я не розумію, нахрена вони мені треба. Треба попродати все. A centaur. Tread carefully. І що як кентавр? An Що мені entire боятися? castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Все, я поняв, ти дуже фраєр. He was certainly a charmer. Проірвати Could have будеш gone вдома до worse. жінки. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade.
I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Угу. Та хуй на тих кентаврів, блядь. Шукаємо браконьєрів. Revelio. О, прикольно. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Так, куди йдемо? Сюди? This is odd. What is it? Ага. Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Тихо, тихо. Що, не можемо ні, блядь, зайти? Поищіть сліди браконьєра. Ревеліо. Хорошо. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Or beasts. Still smoking. They can't have been gone long. Так. This is Ага. goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't Главное, have не a good бойся, feeling малышка. about this. Попі, ти How бігати ти did вмієш чи ні? goblin and poacher Погнали. interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Ну, я думаю, може йти і відкрито, нічого тут страшного немає. Херушки тобі, поняв? Ей, блін, бігом, ти херню, що там в тебе таке, блін? Спати. Бомбада. Ну. От я люблю такі от двіжнички. Раз, два і все. Оце роз'їбашу їх як синів, та й все, щоб не грати з ним. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Бля, по-моєму, я хуйню трохи зробив. Це репейро, певно, блін, да? Давай репейро. Repair. Верніть, будь ласка, мені назад. Revelio. Угу. Куда, брат? Життя вирішив закінчити. Я навпаки хотів підзбирати баблішки. А ти? Так. Палатка браконьєра, понятно, зараз знов буде там хуєва туча цих тунелів і того всього. Стільки так здається, що воно палатка зверху, а насправді не. О, без обновления защита.
О, до цього мені і треба. Ну що для того треба? 23-й. Ну, зараз якраз прокачаємо, все нормально. Пошли. What in Merlin's name? Are those dragons? It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. That's the kuplinov. Так, ну. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say. Иди ко мне, малышка. Вот теперь ты помыслишься пару минут. Да, все, собираем все. Все збираємо так. О, нападіння. От мені от подобається, коли нападіння велике. Так, чудово. Потім улучшу трошки. До знаряддя праці і це буде кімони. Revelio. Так, есть. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Ну, давай. Добріть пекляного дракона. Спокійно. Спокійнесенько зараз добираюсь і навіть не напрягаюсь. Look, they've got a dragon egg. Hebridean. Revelio. Зараз тільки перше подивимося. Not with the що plans це they таке. likely have for it. Ё-моё, ты можешь скрестить? Hello, Hamora. Hello, Hamor, давай.
have the egg. Ready. Revelio. Only buy us a few seconds. Let's make them count. Так. Ну, уравняємо там. Понятно. Давай, давай, ну штаны, давай. Так, спокійно, хлопці. Ти що, послухали героїв? На тобі кусяти, що ти там не махував. Пока. You're the one we're looking for, and you brought a friend. Careful. Хорошо. Спокійно, спокійно, ребяточки. Блин, ну что? Мочи, мочи, давай. Давай, мочи. Стоять. Собирай основание. Не проуничтожити швиденько. До цього треба. О. Надо. Ну, ребята, пидорасины. Вот и все, даём. Так. Все, дракончик, лети. Все, пизда вам, пацаны. Я знущався над драконом, тепер дракон буде знущатися з вами. Молодець, молодець. Хороший рогатий хлопчик, я б сказав. Так, і що ж далі? Давайте, може, на драконі політаємо? That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. Да, це був, блядь, серйозний реально мужик I якийсь. don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg.
And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't Damn helping you, ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Yes, baby, Be давай. careful, won't you? I shall see you back at the castle. Увидимся в замке. Без питанечек. Так, отличненько. Красивенько пришел такой бой, конечно. Оп. Оп. О, сундучок. Так, ладно. Нам пора виручай комнату. Бо вона мусить нас обов'язково виручити, розумієте? Вперед. It's Так. time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain Все, я will be понял, useful добре. finishing your field guide, Молодець. attend my Мужчина. class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress. thus Добавити far. нових, а як їх треба на щось міняти чи як? Ага. Everything's Зберемо, alright. блядь, цих тварюк. Нахер воно не треба, блядь. Цих ще дуже багато. Раз. Приділ біологічного віда? Це що? Боляще? Продайте твари в магазине клюв и хохолок, чтобы осудить место для этого вида. Ну, я понял тоді, блядь. Не буде пока. Ладно. Потім продам. Давайте, може, мені щось, чи як? Ви тут якого хера ходите всі? Ясно. Пішов я. Не буде то діло. Deek would like to talk with you when you have a moment. О, ні хрена собі, блядь. Добрий день. Я Антон Карпушин, блядь. Ну, конечно, я буду ставити на атаку. Це навіть не обсуждається. Чотири мінус. Мінус 6. Нормально. Не треба. Дальше. Дальше. Це я вже поставив. Дальше. Це ще поставлю. Дальше. Отличненько. Так як є, все отлично. Так. Тепер подивимося, що в нас тут робиться. Давно мене вже тут не було. Так, заготуйся, готуйся, китайська капусточка. Є. Позбираємо листя трошки. Так, готово, готово. Есть. Дальше. Обновление. Про перо дерокола. Дерокола. Ой, блядь. Ладно, потім розберемося. Дальше. Конечно, обновляем. Легенько. Нюхлера. Что за нюхлер, блин? Хер я знаю, конечно, так. Так, есть.
Дальше защитка раз. Хорош, хорош. Плащик ще. Угу. Так. Та щось з тими тваринами робити, може їх забагато. Раз. Дырок, так вы досили лимита тварей. Уберите некоторых из них, чтобы добавить новых. Ну я це зрозумів, я це так і зроблю. Так, цих забрав, так? І що далі? Биологического вида. Продайте твари в магазине. Клюв и хохолок, чтобы освободить место для этого вида в виварии. Settle yourself. I mean you no harm. А я можу всіх забрати, правильно? Так. Є, один є. Два є. Три є. 4. Є. Блядь, ніхера не понял. Ладно. Так, прости меня, пустышка. На. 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 А де ще однесенька літає, да? Ага, он літає. Давай, давай мені. Перо дирокола є вже, да? Отлично. Так, понял. Давай, давай скоріше. Мені здається, що вже можна... О, перо дирокола, дивіться. Отлично. Нападение, давай, конечно, нападение. Ты что, гонишь? Так, нападение. Отлично. Еще может шарфика? Да? Нет. Вот шарфика, к сожалению, нет. Так. Давай, може. Нюхлера мені треба було якогось, понятно. Ладно. Поки будемо без нюхлера. Нюхлер, блін. Що це таке? Потім ще десь, коротше, буде в нас час, то підемо в той магазин. Так, 150-178. Я поняв, завдання, так. Завдання. Отчет о драконе. Ага, опасные открытия. Требуется время, так нужно найти страницы руководства из книги трансфигурации, средний уровень, которые находятся в библиотеке, а также страница о подземной Гаване. Я понял, разбираемся. Шуруем пока до Себастьяна. Так. Себастьянчик мой дорогой, где же ты, где? Я тебе знайду, ніжно поцілую. Так. Ну, це не то.
Так, давай дальше, дальше, раз, оп. Тут якби, коротше, тако я вам скажу, не ці маршрути на карті, то все, мені б вже тут реально пізда була б, я би хуй що тут знайшов. Крипта. Заходимо. Крипту, будь ласка, в студії. Так, і де той брат є? Угу, привіт. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Так, вот почему нам пришлось использовать Crucio, чтобы попасть в скрипторий. Он не хотел делиться знаниями с теми, кто боится силой темной магии. Так, сожалею, что пришлось использовать Crucio, так и есть. Мы сделали то, что должно. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Я никому не скажу, мы должны рассказать Оминису. Я собираюсь найти ее, но думаю, не стоит никому говорить об этом. Окей. Я тоже никому не скажу. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Все ясно. I am not letting this go. Ну, то не лишай, турок. Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Добре, брат. Я тобі нічим не допоможу, прикинь собі.
Так. Так, і що далі? Ні хрена не поняв. Це все? Так. А це що за хрень собача? Ну давай, пішли, подивимося. Відкриваємо. Так. Ага, пішли. Заберите страницу для руководства в подземной Гаване. Страницу для руководства подземной Гаване. Я то її заберу, але де її шукати? So this is the underground harbour. Revelio. The Grey Lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. Так, Grey Lady, йди на. О, в баню, хорошо. Так. Ага, є. Пошли дальше. Пішли дальше шукати. Так, куди нам, скільки туди? 130 метрів, в принципі, недалеко, нормально. Заберите страницу для руководства из книги «Трансфигурация», средний уровень, который находится в библиотеке. Ага. Ну, раз в бібліотеці, то ми її зараз знайдемо. Revelio. Не понял. Oh, hello, my dear friend. Glad to see you. Так. Угу. Сюда, да? Ask something, if you're interested. That book Professor Weasley asked me to find. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Revelio. Шукаю, де вона, блін? Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book. Okay, I play Hogwarts Legacy campaign. Some people call bits of knowledge trivia. And what would you like to play? A small quiz
just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all think enough with schoolwork. They don't value knowledge the way I do. Surely I you're used to play interested. early, I'll even but start you off with a few now of I my can't easiest because of questions. work. Okay, I understand. I always play too after work. Так, они попросту не ценят знания, а вот тебе наверняка интересно. Я начну с вопросов полегче. Звучит интересно. A quiz sounds like fun. Splendid. Nice. Just a few questions, and then I'll hand over this Yes, book. yes, very nice. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was What used you in the game game in of Quidditch? Shadow? I don't understand you exactly. Be more correctly. Detail more. Изобретение золотого снитча. Ага. Золотой снитчет, золотой снаджери, змеишка. The golden snidget. Correct. The snidget was first introduced to Quidditch Нихуя себе in вгадавший. 1269 by a wizard named I Barbarous always Brown. playing. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Always playing Which potion is commonly in the referred to evening. as liquid luck? After work. Такое зелье также часто называют жидкой удачей. The pepper up potion. I'm afraid the answer was Felix Felicis. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned Та substance in пішла all ти нахуй, organized подруга. competitions. Я ще маю The дати тобі tale на of ці the питання three тупорилі brothers відповідати. involves which magical artifacts? Besides that, what do you do? Like, what's your profession? My profession is a lawyer. I'm from Ukraine. You can hear it. Какие волшебные артефакты упоминаются о трех братьях? Крест стражи. Какие волшебные артефакты упоминаются в сказке о трех братьях? Крест стражи, певно. Horcruxes. No. Thank you. The answer was the Deathly We are Hallows. from Ukraine. According to Beedle Thank the you very Bard, much. The Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of And Invisibility. what will you do Which in board Canada? Quidditch is the largest? Snitch. Wolf. Bludger. The bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, I'm a their team professional awarded 10 artist. points. True or false? Oh, very Polyjuice nice, very potion nice. allows the drinker to change species. Glad to see you. Верно ли, что оборотное зелье способно превратить того, кто ее выпьет, в существо другого вида? Оборотное, верно. Actually, the answer was false. While Polyjuice Potion Ёб can be used твою to мать, change ну. things such as age or race, it cannot be used to change species. Will I be suppose wanna this has see gone on some? long What enough. I'll what put the see? book back on the pedestal I now. don't understand. If you're What inclined see? to test your knowledge again, I have plenty What more I questions I must could ask see. you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. My art. Okay. Show me. Задавай новые вопросы. I'd like to answer more questions.
What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? Так, какая правительственная организация? No, I haven't. Какая правительственная организация была предшественником Министерства магии? Международная конференция магов. Совет волшебников. Блять, пиздец, ну це нахуй The Wizards Council. That's correct. The Wizards Council Yes. disbanded in 1707 Ну ладно, after the блядь, ти де creation такого of the навчилася, чуєш? International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its enforcement. Все, молодець, Which ботан, dragon breed is the молодець. smallest? Какие драконы самые маленькие? Перуанский змеезуб, украинский железнобрюх, The антипод Antipodean может. Opali. No, I'm sorry, but the answer was the Peruvian viper. Перуанский змеезуб, я так и думал, блядь, ну. Averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? Хто основав Хогсміт? Це ти, блядь, подруга, мене зараз реально тут розірвеш. Ельфріда Клех, Квінсі Хох. Енгіст із Вукфорда. Ну пиздец, блядь. Ну от ви що, гоните нахуй чи що? Ну я не фанат Гаррі Поттера, я, блядь, там знаю, що тут, курва, блядь, нажимати. Elfrida Clag. No, the answer was Hengist of Woodcroft. It Все, is believed правильно. that Hengist used the three broomsticks Все, вже закрий The писок, бо я вже не hind можу тебе behind was слухати. Какое accidentally волшебство created by crossbreeding a ghoul with what скрещується other з magical упирем creature? породіло. З упирем породіло, скритня. Демі маска. Рунеспур. Смеркут. Демі маска, блядь. Yes! While the Слава hind тобі, has the Боже. power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel a lethifold? Отпугнуть смеркута. Глаз. Оглушающее заклятие. Заклинание Патронуса. Смеркута. The Патронус. Patronus charm. Well done. The only known survivor of a lethifold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time. Who published the law of Кто elemental издал закон transfiguration? елементарних трансфігурацій? А не пішла би ти на 3 буквочки, малишка? Еванджеліна Орпінго, Геймп, Лаверна де Маманаски якась, блядь. Сука. Коротше, давай. Лаверна. Laverne de Montmorency. That's incorrect. The answer I was looking for Гемп. was Gamp. Що ти, One of блядь, the від мене principal хочеш, exceptions мала, to Gamp's блядь? law is that food cannot be Давай я тобі conjured, кажу, що though загашу і it can заберу be ту, блядь, summoned. страницю. What does the Hogwarts motto translate to? Как переводится девиз Хогвартса? Не знаю брода, не суйся в воду. Не щекочи спящего дракона. Знание истинное волшебство. Knowledge is the real magic. No. The answer was never tickle a sleeping dragon. Ёб твою In мать. Latin, the Hogwarts motto is Draco Dormiens Nunquam Titilandus. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? Через рот, да? Рунеспул Пепламба. Пепламба, The правильно. Ashwinder. That's incorrect. The correct answer was the rune's paw. According to Понятно. Parselnotes, each of the rune's paw's 3 heads serves a different function. The left head is the planner, the middle is the dreamer, and the right is the critic. Where is Ilvermorny School of Witchcraft and Wizardry located? На горі Грейлок, в Пиренеях, в тропических лесах Амазонки. Все готово. The Amazon rainforest. No, Ilvermorny is actually located on Mount Greylock.
The American school was founded in the 17th century by Isolde Sayre and James Stewart. What is the most powerful love potion known to wizard kind? Как называется самое мощное приворотное зелье? Эйфорийный эликсир, веритасеремус, блядь. Амортенанция, блядь, якась. Incorrect. The answer was Amortentia. Amortentia smells differently to every person, according to what they find attractive, such as dusty book covers or... Are you interested? Все, йди нахуй, добре, я не хочу твої питання вже слухати. Так. Give me your worst. Wonderful. I do admire І your богу, я thirst тебе for кура knowledge. заїбашу в цьому Emmerich Хогвартсі the десь Eagle was побачу. killed in a duel against whom? Хто бил Америка злого на дуелі, блядь? Блядь, ну конечно я знаю, а хто ж? Льончик, походу. Ой, подружання. Навела вона тут зараз суєти, блядь, якої не треба. Знімай. Так, певно, це буде сер Агравейн. Так, зараз ми, певно, загуглимо, бо, блядь, з цією пиздою малолітньою спорити, це я не знаю тут. Такі питання, що я, їй-богу, хочу вже голову відірвати. Вже півчаса, блядь, з нею пизджу і ні до чого це не приводить. Звісно, егоїст. That's right. Все, на, Emmerich gained блядь, notoriety соснула? for terrorizing villages in the south of England during the Middle Ages, when he was the master of the Elder Wand. If a chaser keeps their hand on the Так, quaffle как as it называется goes through the нарушение goal, правил, при what котором foul are they охотник все committing? еще держит и держит кфолд, когда тот проходит через кольцо? Почекай, я не понял питание вообще, при котором охотник все еще держит кфолд? Haversacking. That's right. Blatching is flying to intentionally collide with a player. Stooging is when two chasers knock the other team's keeper away from a bite from a mackled malaclaw has the Какой unusual необычный side effect побочный of эффект causing есть у укуса п'ятнистого клешнепода? Невезение. А ти звідки це знаєш, блядь? Знаю. Знаєш, блядь. Bad luck. Correct. Native to the European Я їбу, coastline, блядь. the effects of a malaclaw's Ви bite слабі на can last голову, up от to a реально, week. блядь. Я би ніколи цю What місію, plant певно, не is пройшов би, stinks блядь. Без інтернету, блядь. Какое растение выделяет смердящий сок? Мимбулус, На, блядь. Correct. The Mimbleless Всё. Mimbletonia plant Давай secretes мені той stink слід, sap as іди a нахуй. defensive mechanism when touched. The pepper up potion evolved Ёб from a твою мать, remedy ще created питання, by ти which гониш, 12th блядь? century Подруг. wizard. Лінфорд із Стічкомба. Linford of Stinchcombe. Брат, ти не можеш взяти, переїбати її чи що? Glover Hipworth would expand on Linford's previous work to create the pepper up potion we know today. Все, молодець, In The да, Wizard да, and the да, Hopping да, Bolt, добре. What does the elder wizard leave for his son Хто in the став Hopping своєму Bolt? сину приглівом горшки, пожилой колдун, в сказки колдун і приглівий горшок. Тапочку. Свою паличку дав. Тапочку. A single slipper. That's correct. The story was created by Beedle the Bard, but there are a few versions. Йоп, не довго стой пиздіти, If you ти. haven't read it recently. Іди The нахуй. Іди Snallygaster нахуй is своїми native to which питаннями, region of блядь. the world? Назови родину Сналігастера. Америка. Оце Америка? Да. А ти звідки це все знаєш? North America. That's right. The part bird, part reptile is a distant relative of the все, я okapi понял. and has serrated fangs and a bulletproof hide. Who is the Muggle knight А, featured in чого ж я the так Phantom зразу не Affair додумався, шановні підписники? Сер невезучий. Сер невезучий? Да. Sir Все, Luckless. подруга, зараз я тебе взую, блядь. The three witches in the story are named Asher, the world's largest kelpie is also... Ти, блядь, заїбала. Там... Лохнесське чудовище. The Loch Ness Monster. Correct.
The office Ти of можеш, блядь, вже misinformation. перестати задавати Who was the питання? first Ось віддай мені minister for просто той magic? кусок бумаги і все. Так. Олег Гам. Гамп, блядь. Yes. Gamp's greatest legacy. Не можу я вже You've тебе answered all of my слухати, чесне questions. слово. You might блядь. not have got very many right. И хотя не все but I'm ответы sure you были learned верны, я something удалось, что regardless. тебе узнать что-то новое. Thank you for humoring me. Слава Богу, йди нахуй. I put the book back on the pedestal for you. Віддай листка, бо я, блядь, тебе курва кончу. Слава тобі, Professor Боже. Weasley's tasks are complete. Все. Attend Transfiguration. Пішов я звідси, блядь, бо я не можу вже. Я сижу як дебіл тут. Поки жінка не прийшла. Навіть не додумався, що можна дійсно в інтернеті знайти відповідь. Сижу, блядь, думаю дуже, блядь, вгадую, як на екзамені, сука. Нахуя? Так, ладно, пішли. Нам треба посітити заняття, вивчимо заклинання і на цьому, шановні підписники, будемо трошки закруглятися, бо вже трошки бурчить в животі. Хочеться щось трошки закинути, понімаєте? Типу, в кендюх, як кажуть. Що? В кендюх. Так. Звісно, промотаємо, а чого ні? Ти що, не шариш цього? Що? Так, раз. Два. I hate to see it. Да, всі прям вивчені. Підряд. Ага, понятно, це залупа. You all know what to do. Давай. Трансформація. Вперед. Раз, два, три. То, не то нажав. Ладно, хер з ним. Головне, що вивчив. Тихо. Трансформація. Ніхрена собі, що це за така магія цікава? Тут, блядь, тепер ворогів зможу перетворяти в якихось крис смердючих. Оце буде цікаво. Class is dismissed. And remember, now И помните, is not не the время time to расслабляться. ease off your studying. Ага. OWLs will be here before you know it. Поняв. Зараз, давайте подивимося. Що за трансформація, блін? Так. Пум. Хоп. І що я можу трансформувати, блядь, тепер? Не поняв. А, чекай, проговоріть з професором ще, давай. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Столько времени потратить на задачи. Задачи Thank you, полезные. Professor. The extra Подякуй їй, assignments have підложи been сраку, і helpful. все буде добре. As I suspected they would be. Now it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide Так. isn't the only measure of success. I've heard that you were able to grow a venomous tentacular. Growing such a magical Волшебное plant is an растение — это accomplishment of which достижение, you can которым be можно quite гордиться. proud. Я ей Thank you, горжусь. Professor. I will say I'm Конечно. especially impressed with all you've accomplished. Так, мы In light of the перешли меня rumors of так. your Понял. extracurricular activities. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? Что, признайтесь, ваш визит на кухню, а позже на Хогвартском кладбище вместе с Ником, чтобы выведать какие-то сведения, как-то связано с профессором Фигом? Нет, конечно. I'm fascinated by ghosts Слышь ты, блядь. and food. And I was interested in learning more about the Расследуй. castle and the surrounding area. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. If you wish to practice the spell you just learned, the training Попробуйте dummy на is манекені. available. От, я цього і чекав. Угу.
Glad to see you were paying close attention to my demonstration of the transformation spell. Прикольно. Since our visit to Feldcroft, Я так поняв, тепер можна до ворогів всякі якісь предмети перетворювати. А ну чекай, якщо ще раз зараз. and I'll explain. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there. Bring someone who speaks gobbledygook. Ні, я своїх, на жаль, не можу. Я б з Remember радістю. mentioning something about gobbledygook. Так, блядь, понастрілювали мені тих, бачу, з задач кучами. Так. Що там у нас воно говорить вже? Час є. Давайте тоді ми... Ладно, тоді ми поки перемістимося в Хогсмід і потім розпочнемо нашу кампанію з Хогсміду. Якраз саме попродаємо все, трошки зробимо баблішечка. Давай сюди, раз. Все, на цьому, шановні підписники і глядачі, ми завершуємо поки нашу трансляцію, точніше. Все, кому сподобалося, ставте лайочки, підписочки і коментарічки. Ми вас всіх любимо і ждемо. Пока-пока.